Добрий день всім, хто дивиться «Правда тут». Наразі чергові інформаційні підсумки дня. У студії новин для вас працює Ольга Веремій. Просто зараз про події, якими сьогодні вражала Україна та світ, зокрема і про таке. У центрі Дніпра посеред білого дня пов'язали знаного кримінального авторитета за прізвиськом «Арієць» та його компаньйонів. Оборонні пристрасті не вщухають. Правоохоронні органи взялися карати винних під прицілом спецтехноекспорт. Мінус один. Претендент на президентське крісло Сергій Кривонос знімає свою кандидатуру на користь діючого гаранта Петра Порошенка. У центрі Дніпра посеред білого дня пов'язали знаного кримінального авторитета за прізвиськом «Арієць» та його компаньйонів. Спецпризначенці поклали обличчя на землю чотирьох молодиків і закували їх у кайданки. Очевидці кажуть, було чутно постріли. Це підтверджують кульові отвори на престижній автівці зловмисників. Втім, обійшлося без поранень. Ситуацію вже прокоментував заступник очільника Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Він каже, один із затриманих вже прославлений злочинець. До того ж, правоохоронці вилучили у нього цілу колекцію зброї. На рахунку 37-річного Володимира Щеголькова 4 судимості, зокрема за вимагання, розбійні напади та крадіжки. Є інформація про досить цікавий факт із життя арійця. Перебуваючи під вартою в СІЗО Сімферополя, чоловік організовував систему платних вилазок з ізолятора. Бувало навіть до ресторанів. Зухвале вбивство у столиці. Серед білого дня в спальному районі Києва розстріляли чоловіка. Нападник зник з місця події. Згодом з'ясувалося, що вбитий фігурант справи про діамантових прокурорів. І новина миттєво обросла версіями і заявами. Просто посеред білого дня, близько 11-ї години, у дворі на столичній Росанівці пролунали постріли. В автівці «Мерседес» невідомий застрелив чоловіка, а потім вибіг з машини. Від отриманих поранень у голову чоловік помер. Раніше не жили, тепер вони за городом, там, конче заспі. Живуть. Привез дочку, племянницю і вийшов. Ну, машина його стояла ось тут все время, стоїть на цьому місці. Стояла часто, да, часто я його бачив так. Виходив, заходив. У поліції ж говорять про умисне вбивство. В автомобілі виявлено тіло місцевого мешканця з вогнепальним пораненням голови. Тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу. Всі зусилля поліції направлені на встановлення та затримання підозрюваної особи. За ознаками злочину передбачено статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Загиблим виявився Сергій Кисельов, власник ювелірного заводу і свідок у справі діамантових прокурорів. Це інтерв'ю журналісти записували з Кисельовим 2 роки тому. Тоді чоловік розповідав, що не погодився ділитися бізнесом із прокурорами, тож наразився на позапланову перевірку та маски-шоу. Тут ізъято тільки по документам більше 500 кг золота, більше 50 кг банківського металу та слідки. Це те, що задокументовано. Порядка 300 кілограмів срібла в ізделіях і брилянти. Брилянти – другі драгоцінні камні. Про долю вилучених коштовностей ювелір міг тільки здогадуватись. Офіційно вони були речдоками в його справі. Утім, коли влітку 15-го на всю країну гримнула діамантова справа прокурора Корнійця, а в мережі з'явилися фото дорогоцінних камінців, Кисельов їх упізнав. Це ті самі вилучені діаманти. Разом з командою тодішнього заступника генпрокурора Давіда Секверелідзе, яка, власне, й займалась справою Корнійця, підприємець вирішив законно довести, що діаманти – це його особиста власність. А отже, звернувся із запитом про результати експертизи. Однак за 2 роки, окрім бюрократичних відписок, нічого так і не отримав. Давід Секверелідзе називає нині покійного Кисельова головним свідком у справі діамантових прокурорів. Він так яростно і дуже активно хотів, значить, встановити своє право і справедливість і дав показання про тих должностних лиць. У Корнійця ці брилянти оказалися, не знаю як, але у него в Киевской области в подчинении работал тот следователь, который проводил обыск тогда, когда украли и пропали бриллианты из его, значит, предприятия. Я не думаю, что у этого дела сейчас в Генеральной прокуратуре была какая-то перспектива, потому что его давно уже спустили на тормоза. Щоправда, у Генпрокуратурі кажуть, що загиблий не був свідком у справі діамантових прокурорів. Нагадаю, що прокурорів з команди Сахварелідзе, працівників СБУ та усіх, хто від самого початку був причетним до розслідування справи, відсторонили. На сьогоднішній день звільнені всі
особи, які були причетні до розслідування цієї справи. Всі без виключення, тобто створено таке підґрунтя для того, щоб ця справа вже не цікавила нікого з тих правоохоронців, які безпосередньо починали її. А ті люди, які організовували протидію, переважній своїй більшості залишились на посаді. А тепер ще зарани, ймовірно, прибрали і власника «Діамантів», який так хотів відстояти своє. Нагадаю, що справа «Діамантових прокурорів» стосується екс-першого заступника начальника головного слідчого управління. Генпрокурорів Володимира Шапакіна і екс-заступника прокурора Київської області Олександра Корнійця, яких затримали у липні 2015 року за підозрою в отриманні 3 мільйонів гривень хабара. У звичайних чиновників тоді під час обшуку знайшли діаманти. Справу про корупцію Корнійця досі розглядає столичний Голосіївський райсуд. Новини, правда, тут. Скандал з корупцією в «Укроборонпромі» не вщухає. Молодший Гладковський подав до суду на журналістів і записав блог із зворотним звинуваченням. А «Укроборонпром» скликав прес-конференцію, на якій заперечував факти корупції і повчав журналістів, про що варто насправді писати. Державний концерн заплатив 580 тисяч доларів за товар вартістю 85. Семикратна переплата. Окей, додамо транспортні затрати 120 тисяч. П'ятикратна. Це журналісти програми «Наші гроші» порахували, скільки «Укроборонпром» переплатив за деталі для ремонту казахських літаків Нацгвардії. За їх даними, 300 тисяч доларів організатори схеми поклали собі в кишеню. З них заступник голови РНБО Олег Гладковський отримав лише з авансу 30 тисяч доларів. Ще 10 – діючий голова «Укроборонпрому» Павло Букін. Ще частина пішла на відкати. Решту між собою поділили син Гладковського та організатори контрабанди з Росії. Тобі і мені. ОВ 30, Паша 10. Тепер, звісно, обидва Гладковські усе спростовують. Молодший подав до суду на журналістів програми, а ще вправлявся у ролі блогера. Випустив пародію на програму Дениса Бігуса. Прокинувся зіркою. Дякую, шановні журналісти. А зняв він це, аби розповісти глядачам правдоматку про справжню мету розслідування. Дискредитувати діючого президента Петра Порошенка під час виборчої кампанії. Ще більш різкі заяви у бік розслідувачів роблять в «Укроборонпромі». Хтось десь там щось вкрав. Це не просто галас недолугих людей або людей, що не знайшли в себе в житті і знайшли таку можливість заробити собі на життя через те, що їх використали для фейкової інформації, вкидання її в суспільство. А ще обережно заперечують семикратну переплату. Мовляв, підрахунки некоректні. І саме завдяки вибору найкращої цінової пропозиції вдалося отримати цей товар. «Укроборонпром» скликав величезну прес-конференцію. Але ні, не щоб пояснити, чому в час війни в концерні процвітає корупція, а щоб поскаржитись на тяжку долю робітників концерну і намагалися втовхмачити журналістам, що саме про неї треба писати, а не корупцію в оборонній сфері. На прес-конференції не було хіба що тільки самого директора Павла Букіна. Паша 10, но я би Паше нічого не давав. Сам Букін відкати заперечує і каже, що у відставку не збирається. До слова, за кілька годин до виходу другої частини журналістського розслідування Петро Порошенко звільнив Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря РНБО. Окрім того, в «Укроборонпромі» відсторонили ще двох директорів оборонних підприємств. Ні президент, ні генпрокурор фактів, наведених журналістами, не спростували. А ще НАБУ та САП затримали 5 чинних та кількох колишніх співробітників «Укрспецекспорту», що входить до «Укроборонпрому». За версією слідства, вони нанесли державі 55 мільйонів гривень збитків. Та в САП кажуть, що це інший епізод, а не наведений у розслідуванні журналістів. Провадження жодним чином не є результатом розслідування Бігуса, не є прив'язаним до виходу цієї телепередачі. Воно тривало більше року розслідування саме. І тому, коли детективи і прокурор були готові оголосити підозру, вона була оголошена. Так звану ж справу Гладковських з військової прокуратури до НАБУ передали ще у березні 2017 року. Що з нею зараз, антикорупційний прокурор стверджує, не знає. По епізоду з ремонтом літаків відкрили інше провадження. Новини, правда, тут.
Оборонні пристрасті не вщухають. Правоохоронні органи взялися карати винних. Солом'янський столичний суд заарештував директора спецтехноекспорту Владислава Бельбеса та колишнього посадовця Дениса Панасенка. Першому призначили заставу у 7 мільйонів гривень, другому – у 5. Що нинішнього чиновника, що колишнього звинувачують у розтраті коштів, а саме організації злочинної схеми за участі підприємства з Міноборони Індії, яке мало за рахунок спецтехноекспорту виконати контракт, втім цього не зробило. Також затримали ще трьох фігурантів цієї справи – попередника Бельбеса Павла Барбула та ще двох експосадовців. А от іншого фігуранта скандалу з оборонкою, який став героєм славнозвісного розслідування наших грошей, того самого із хлопчиків Андрія Рогозу не затримали, але оголосили про підозру. У Генпрокуратурі кажуть, очільник вже відомої Оптимум Спецдеталь не доплачував податки до держави. Бюджету. Однак довго шукати понад 26 заборгованих мільйонів Рогозі не довелось, відтак обійшлося без арешту. А от про те, куди заведуть оборонні пристрасті, ми розкажемо вам вже у наступних випусках. А далі поговоримо про хабарі у міській раді. У Львові керівника управління фінансового контролю підозрюють у так званих відкатах на тендерних закупівлях. Правоохоронці впіймали посадовця на гарячому в одному із ресторанів неподалік мерії. Детальніше про це дивіться у сюжеті від моїх колег. На хабарі упіймали начальника управління фінансового контролю Львівської міськради. За інформацією правоохоронців, Олег Дроздов налагодив вигідний механізм збагачення власної кишені. Посадовець підписував необхідні документи для подальшого виконання робіт з переможцями тендеру. А за погодження кошторисної документації вимагав від них так званий відкат. У розмірі 1% від вартості робіт, які передбачалось провести на території Личаківського району міста Львова. Зазначеного посадовця затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. У Львівській міськраді відреагували на цей випадок і зазначають, що проведуть своє внутрішнє розслідування. Виконуючи обов'язки міського голови підписав розпорядження про відсторонення цього керівника від роботи. Ми чекаємо на якусь реакцію на повідомлення. Вчора був проведений обшук в кабінеті. Очевидно, що були вилучені якісь певні документи. Місто готове надавати всю необхідну інформацію для встановлення об'єктивної істини у цій справі. Експерт з антикорупційних питань зазначає, що чиновників частісінько ловлять на гарячому, коли ті намагаються заробити трохи більше, ніж їм пропонує держава. Мали багато різних випадків, на жаль, різних корупційних дій, різних чиновників, різних рівнів, зокрема і членів районних адміністрацій, співробітників високопосадових і начальників управлінь ЖКХ. Пан Голець, ми знаємо, була така відома випадок. Недавно було з центром надання адмінпослуг АТО гучний так скандал. Так само було затримано особа, пов'язана з можливою передачею хабара головному архітектору міста Львова. Експерт зазначає, найчастіше у львівській мерії наживається на сферах земельних питань, містобудування, погодження різних проектно-кошторисних документацій, тобто там, де працюють із чималими коштами. Часто маємо таку ситуацію, коли відбувається змова між вже тим, тою стороною, яка виграла закупівлю, і вже місцевими чиновниками з приводу тих чи інших уточнення тих угод, які були на прозоро там оприлюднені і досягнуті. Власне, недостатній гарний механізм контролю за виконанням вже цих угод на практиці. А щодо нинішнього хабара Олега Дроздова, правоохоронці порушили кримінальне провадження. Нечистому на руку посадовцю загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут». А тепер повернемося до тих, кого не один рік обкрадали, а вони натомість ризикували власним життям. Далі про новини із Східного фронту. Впродовж минулої доби бойовики 5 разів порушували режим тиші, при цьому 7 разів застосовували озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Окупанти витратили сотню снарядів та мін калібрів 122 та 120 міліметрів, гатили по позиціях наших військових у районі Лебединського та Водяного, гнутово обстрілювали із забороненої артилерії, двічі відкривали вогонь по Новолуганському та Золотому 3. У результаті ніхто із наших бійців не постраждав. А от про поранених раніше Руслана Остальського та В'ячеслава Фасюру розповіли у штабі ООС. Наразі їх життю нічого не загрожує.
Мінус один. Претендент на президентське крісло Сергій Кривонос знімає свою кандидатуру на користь діючого гаранта Петра Порошенка. Висуванець від партії «Воїн АТО» заявив про це на своїй сторінці у Фейсбук. Каже, в умовах, у яких перебуває держава, не на руку змінювати верховного головнокомандувача. Я нагадаю, зареєструвала ЦВК Кривоноса як кандидата 5 лютого. А от що саме в цих умовах змінилось за місяць, крім появи гучного скандалу з оборонкою, невідомо. Зокрема, факт вірогідності відкритої агресії нашого сусіда, про який написав екс-претендент, існує вже 5-й рік і ніяк аж не місяць. Я додам, Кривонос не перший, хто зійшов з виборчої гонки. Йому передували Андрій Садовий та Дмитро Гнаб. Вони віддали свої голоси на підтримку Анатолія Гриценка. І повернемося до передвиборчих перегонів. Команда «Правда тут» продовжує розповідати вам про всіх претендентів на головну посаду в країні. І сьогодні під приціл наших журналістів потрапив Юрій Дерев'янко. Про свій намір очолити державу політик заявив ще у липні минулого року. Діючий нардеп планує створити систему неоекономіки, впровадити економічну легалізацію та криптогривню. А от що ще варто знати про цього кандидата, дивимось просто зараз. На майбутніх президентських виборах 2019 українські виборці у списках бюлетеня побачать і Юрія Дерев'янка. Виконуючи волю нашої команди з'їзду політичної партії «Воля», ми рухаємося до перемоги, йдемо вперед. Ми сьогодні можемо представити альтернативу всім тим іншим групам, олігархічним кланам, які сьогодні через ці кабінети, через ці приміщення, через ці процедури сьогодні намагаються отримати владу, але середній клас, всі думаючі люди, які об'єдналися в велику команду політичної партії «Воля», сьогодні пропонують альтернативу всьому цьому. Давайте їм покажемо, що все може бути зовсім по-інакше. Юрій Дерев'янко народився 7 травня 1973 року у місті Надвірна Івано-Франківської області. У 1991 році став студентом Київського економічного університету. У період 1992-1993 років разом зі своїми однокурсниками створив першу власну компанію. У 1996 році закінчив університет і отримав диплом магістра за спеціальністю облік та аудит. У березні 2006 року розпочав свою політичну діяльність напередодні виборів до Верховної Ради України. Наприкінці 2009 року створено Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка. У 2010 році був обраний депутатом Івано-Франківської області ради як мажоритарний кандидат від партії «Фронт змін». 10 серпня 2012 року заявив про вихід з «Фронту змін», мотивуючи своє рішення незгодою з принципами ухвалення рішень партії. У 2012 році на виборах до Верховної Ради був обраний народним депутатом по мажоритарному виборчому округу номер 87. 27 лютого 2014 увійшов до коаліції «Європейський вибір», однак вийшов з неї 24 липня того ж року. 26 жовтня 2014 року партія «Воля», одним із лідерів якої був Юрій Дерев'янко, прийняла рішення взяти участь у виборах разом із політичною силою Андрія Садового «Об'єднання «Самопоміч». Офіційне рішення про співпрацю було прийнято на з'їзді «Самопоміч», що відбувся 9 вересня 2014 у місті Києві. Навесні 2017 партія «Воля» об'єдналася з рухом нових сил Михаїла Саакашвілі. Але у грудні 2018 року Юрій Дерев'янко заявив про вихід з політичного партнерства з ним. У своїй програмі кандидат обіцяє призупинити ріст цін, повернути анексовані території Криму, зробити митницю відкритою та впровадити безмитне ввезення товарів, а також запровадити електронні вибори. Влада – це ти, коли ми зможемо обирати не один раз на 5 років, а зможемо голосувати значно частіше, наприклад, по загальнодержавних питаннях кілька разів на рік, а по місцевих питаннях кілька разів на місяць. Це коли ми провадимо електронне голосування через телефон або через комп'ютер, через свій електронний кабінет, зможемо це робити швидше, дешевше, захищеніше і надійніше. Не обійшлося ж і без скандалів. У вересні минулого року Дерев'янко став жертвою квартирних афористів. Він випадково дізнався, що його квартира в центрі Києва йому більше не належить. Приїхавши в один з днів до помешкання, помічники політика побачили там зламані замки і зірваний домофон. З документів випливало, що квартирою володіють Дерев'янко та його батьки. Однак в єдиному реєстрі нерухомості вже зазначився інший власник житла. За словами потерпілого, зловмисники незаконно переписали житло в липні 2018 року. Підставою для переоформлення став договір купівлі-продажу 1999 року. А 13 листопада 2017 року кандидат був викликаний до Генпрокуратури у справі про несплату податків. ГПУ запропонувала йому заплатити близько 62 мільйонів гривень податків в обмін на зняття звинувачення. Значить, коли я запитав у слідчого, чому я, як
особа, проти якої порушено кримінальне провадження за начебто несплатою податків, є свідком, він сказав, що я є свідок тому, що якщо я захочу сплатити податки, то це він ще мені пояснював до цього акту, я ще не знав, про що вони тут написали, що якщо я, наприклад, хочу сплатити податки, то з моменту, коли я сплачую ці податки, якраз справа закривається. Попри те, що кандидат заявляє про готовність до перемоги у другому турі, політики певні, що в Юрія Дерев'янка це, скоріш за все, репетиція перед парламентськими виборами. Новини, правда, тут. Кому тепер скаржитися? Напередодні Кабінет міністрів скасував книги відгуків та пропозицій. Відтепер урядовці пропонують звертатися до кол-центрів або ж засобів електронного зв'язку. Окрім того, можна написати і письмове звернення. Зміни прокоментували у профільному Міністерстві економічного розвитку та торгівлі. Максим Нефьодов написав у мережі, завдяки відмові від цього радянського пережитку бізнесмени зекономлять 45 мільйонів гривень на рік. А ті, хто не хоче розлучатися із книгою скарг, можуть продовжувати її вести. Будь-який бізнесмен, який хоче продовжувати вести цю книгу або вважає, що це потрібно, наприклад, в сільських районах, абсолютно може це робити. Але ми скасовуємо обов'язковість його ведення, яка за мінімальними підрахунками коштує для бізнесу близько 45 мільйонів гривень на рік. Ну, а за великою рахункою це сплачуємо ми з вами, як споживачі з власної кишені за рахунок пришвидшеного зростання цін. Без хустки і в джинсах. Митрополит Епіфаній дозволив жінкам відвідувати храми у штанях та з непокритою головою. Керівництво Православної церкви України прагне змінити деякі канони під час богослужінь. Таким чином церква має стати демократичною, прогресивною і ближчою до молоді. Суспільство прагне змін. Наймолодший у православному світі очільник церкви Епіфаній поступово змінює традиції, аби зробити Православну церкву України більш сучасною та ближчою до молоді. Перше на меті – впорядкувати правила щодо зовнішнього вигляду. Потрібно дещо змінити в нашій культурі, а саме, коли жінка заходить в храм без хустини, священник чи працівник храму не має права її за це виганяти. Тому що хустина не спасає людину. Інколи зовнішній вигляд може бути яскравий, людина може бути вдягнена не так, як всі, але в душі вона може бути глибоко віруючою людиною. І тому ми своїми діями, в тому числі священники, можемо спровокувати те, що людина в храм не прийде. Утім, це не означає, що такі багатовікові традиції будуть спростовані. Згідно з етикетом, прихожанам потрібно з'являтися в храмі в стриманому одязі. Наприклад, покривати голову закликав апостол Павло. Адже у ті часи без хустки ходили лише представниці найдавнішої професії. Навіть зараз у Києво-Печерській лаврі резиденції Російської церкви в Україні на вході написано, що жінкам з непокритою головою та в штанях заходити у храм заборонено. Фактично вона була пасивною. Так, вона багато що своїх обов'язків пожертвувала свою свободу, а багато що за неї держава робила. Так, звичайно, що це потрібно змінювати, і вона має бути відкрита до того суспільства, до тих самих і молодих людей. Релігієзнавці підтримують Епіфанія, переконуючи, що певні норми є застарілими і вже давно потребують змін. Однак усі зміни повинні здійснюватися кожним храмом самостійно, аби все вирішувала громада. Церкві потрібна серйозна децентралізація, як відбулася децентралізація в державі, щоб кожна парафія могла сама вирішувати, наприклад, ходити жінкам з хустками і у спідницях до церкви, чи ходити в брюках, ставити лавочки, брати гроші за свічки, за яким навіть календарем жити, яка тривалість служби. Окрім скорочення часу богослужіння, у церкві пропонують вести літургії зрозумілою мовою для кожного регіону. Експерти запевняють, не всюди обов'язково вести службу українською мовою. Потрібно давати такі повноваження самим парафіям або впроваджувати українську поступово. Зараз перед Православною церквою України стоїть завдання пошуку порозуміння і об'єднання з парафіями Московського патріархату. Вони звикли молитися навіть не російською, а церковнослов'янською. Якщо їм буде нав'язано Соломіць українською мова, то вони не підуть на таке об'єднання. З іншого боку, не завжди церква повинна йти на поступ вимогам суспільства і створювати нововведення. Суспільство може надиктувати такі напрямки, куди вона фактично відійде від своєї місії. Як ми деколи бачимо по деяких ліберальних церквах, які є на Заході, які фактично вже дійшли до зуперечення основ моральних засад Біблії. У сучасному світі церква повинна стати ближчою для людини, проте на це потрібен час. І головне – не боятися критики, що звучить не стільки від священників, як від зациклених на зовнішніх ритуалах вірян. Юлія Уленець, Михайло Дірба. Новини «Правда тут».
Мікроелектроніка для найменших. Мала академія наук разом із Київською політехнікою презентували першу державну школу мікроелектроніки для дітей «Лампа Кідс». Майбутніх інженерів тут навчатимуть безкоштовно. Проект отримав необхідну кількість голосів киян і пройшов конкурс «Громадський бюджет 2018». Оскільки ж обійшовся та чим вражатиме, дивіться просто зараз. Державне фінансування та безкоштовне навчання. Для київських школярів створили першу державну школу мікроелектроніки. Організатори запевняють, у «Лампа Кідс» безкоштовно навчатимуть проєктуванню мікропроцесів і цифрових мікросхем. Не лише київських дітей, а це київська, проєкт Київської малої академії наук. І приємно, що нас підтримало управління департаменту освіти міста Києва. І я думаю, що ми ці двері відкриті для всіх бажаючих. Десятикласник Гліб, як ніхто інший, знає про необхідність такої лабораторії. Юний академік розробив власний проект, написав додаток та створив робота, що вміє знешкоджувати міни. Тобто він може використовуватися в таких середовищах, де є радіаційне забруднення. Потім він може використовуватися при усуненні наслідків пожеж і при розміновуванні певної території. У середньому на одного такого робота йде місяць часу та 5-6 тисяч гривень. Тому усі свої заощадження хлопчина віддав науці. Якщо роздивлятися саме програмні технології, так він працює за допомогою програмування Сіце. Вона працює на самому БНРК і мови Java, вона працює на телефонному додатку. На реалізацію проекту державної школи витрачено майже 2 мільйони гривень, які отримали завдяки більше як 3 тисячам голосів у конкурсі «Громадський бюджет 2018». «Лампа Кідс» працюватиме на території університету Київської політехніки у приміщенні факультету електроніки, де обладнано 10 стаціонарних робочих місць. Лекції тут зможуть слухати понад півсотні осіб одночасно. Організатори закупили найсучасніше обладнання, аби діти опановували радіотехніку. Тут у нас буде два напрямки. Перший напрямок – це чисто навчання. Тут порядку 6 курсів ми будемо налаштовувати безкоштовну реєстрацію. Інший напрямок – це розробка на обладнання лабораторії, проєктів учасників Малої академії наук. Вихованці матимуть змогу обмінюватися даними з супутника, передавати відео та аудіо сигналами по радіо, апаратно декодувати відео та втілювати в життя власні цифрові проекти. Ірина Кондрачук, Родіон Сідельник. Новини «Правда тут». А далі про те, чому Дональда Трампа можуть дуже-дуже розчарувати. Американський президент прокоментував інформацію про можливе відновлення ядерного полігону у Північній Кореї. Господар Білого Дому каже, сподівається на спростування інформації, адже у разі підтвердження він дуже розчарується діями Кім Чен Іна. Я додам, по мережі розлетілися фотознімки, зроблені супутником, які вказують на проведення робіт на ракетному полігоні Сохе. І що цікаво, активність тут зафіксували одразу після другого ханойського рандеву Трампа та Кім Чен Іна, яке закінчилося достроково. Також я нагадаю, Північна Корея взяла на себе обов'язки денуклеаризації ще у червні минулого року, та, як видно, обіцянки закрити ядерний комплекс тут не дотримали. Офіційний Вашингтон відкликає американські візи для прибічників Мадуро та погрожує іноземним банкам, якщо ті допомагатимуть венесуельському диктаторові. Зокрема, віце-президент США Майкл Пенс заявив про скасування 77 віз чиновників уряду Мадуро та їх родичів. На минулому тижні вже анулювали півсотні таких документів. Крім того, Сполучені Штати Америки попередили фінустанови за співпрацю з узурпатором, їх каратимуть заборонами. Так, американці підтримують самопроголошеного президента Хуана Гуайдо. І на сам кінець новина для шанувальників творчості Габріеля Гарсія Маркеса. Компанія Netflix візьметься за екранізацію роману «100 років самотності». Незважаючи на свою шалену популярність, книга досі не з'явилася на екранах. По роботі Маркеса знімуть серіал іспанською мовою, а виконавчими продюсерами стануть сини письменника. Я додам, «100 років самотності» розповідає про події у вигаданому місті Макондо та описує історію семи поколінь родини Буендіна. Літературний твір переклали 46 мовами. На цьому це всі новини. Я дякую вам за довіру і за те, що залишаєтеся з нами на «Правда тут». На все добре.